Вітаю! Ви на каналі StyleTime. Нещодавно у нас з'явився новий бренд Hamilton. І я поступово починаю знайомитися з його моделями, колекціями разом із вами. Сьогодні пропоную звернути увагу на одну із найцікавіших новинок хронограф із колекції American Classic, модель Intramatic Chronograph H. Це той випадок, коли годинник одразу чіпляє дизайном. Тут і ретро-естетика, і спортивний характер, і механіка з ручним заводом. Дуже вдале переосмислення класичних хронографів 60-х років. Моделі Hamilton Intramatic Chronograph насправді не нові в асортименті бренду. Проте цього року Hamilton представив кілька нових кольорових варіацій, які знову перевернули увагу до цієї лінійки. Натхнення для цих годинників – золотий вік автоспорту 60-70-х років. І це не просто слова. У своєму офіційному прес-релізі бренд прямо підкреслює цей зв'язок, показуючи власника Intramatic Chronograph за кермом вінтажного Ford Mustang. Саме в той час хронографи почали набувати популярності, але всі вони все ще були із ручним заводом. І тут почалася справжня гонка. А хто ж першим покаже хронограф з автоматичним заводом? У 1969 році світ побачив одразу три ключові розробки – Zenith El Primero, японський Seiko 6139 та швейцарський Калібр 11. І саме на останньому варто зупинитися детальніше. Історія Калібру 11 починається ще у 1965 році. Пам'ятаєте, що виробництво Hamilton було перенесено з Америки до Швейцарії. І важливу роль у цьому проєкті відігравала компанія Bure Watch Company, яку згодом придбав Hamilton. Саме ця компанія була піонером в створенні механізмів із мікроротором. І це стало ключем для розробки компактного автоматичного хронографа. До проєкту долучилися також спеціалісти з хронографів із Dubaa Deprage, а згодом і партнери Heuer та Breitling. Так з'явився консорціум Chronomatic, а сам проєкт отримав кодову назву – Проєкт 99. У результаті вийшов модульний калібр, база з мікроротором від Buren і хронографічний модуль від Dubaa Deprage. Його офіційно представили у 1969 році, одночасно в Нью-Йорку та Женеві. А вже на виставці Basel World того ж року бренди показали свої перші моделі з цим механізмом. Саме Калібр 11 ліг в основу культових хронографів – від Heuer Carrera Monaco, Breitling Chronomatic до моделей Hamilton. Ще до появи автоматичного хронографа у 1969 році перші хронографи Hamilton оснащувалися механізмами з ручним заводом, зокрема, добре відомим калібром Valjoux 7730. Це був один із наймасовіших і найпопулярніших хронографічних механізмів 60-70-х років, який використовувався у великій кількості моделей різних брендів. Фактично, тоді Hamilton ніби промацував ґрунт перед переходом на автоматику. І так, у 1968 році представив моделі хронограф A та B. У 2017 році бренд повертається до цієї історії, показавши лімітовану модель Intramatic 68, випущену обмеженим випуском – 1968 екземплярів. А вже у 2019 році з'являється серійна версія Hamilton Intramatic Chronograph. Ці моделі поєднали в собі кілька історичних елементів – дизайн хронограф A та B 1968 року, а також вже сучасний автоматичний механізм із датою, натхнений версіями Chronomatic. А ще через 2 роки з'являється версія Intramatic Chronograph H. H – Hand Winding, тобто ручний завод. І це максимально близьке переосмислення оригінального Chronograph A і по дизайну, і по ідеології. Здавалося, можна було б просто взяти автоматичну версію, прибрати ротор автопідзаводу і все. Але Hamilton пішов далі. Модель отримала не просто інший механізм, а й ряд змін у деталях, щоб зробити її більш унікальною і ще ближчою до оригіналу 1968 року. І з того часу бренд регулярно оновлює кольорові варіації. Цього року з'явилося одразу 3 нових. Синя з яскравими помаранчевими акцентами, радієнтно-зелена і, мабуть, найцікавіша – вінтажна, градієнтно-коричнева з так званим тропічним ефектом. Саме її сьогодні і розглянемо детальніше. Почнемо, як завжди, з розпаковки. І тут є на що подивитися. Годинник від Hamilton поставляється у трохи нестандартній коробці, яка відрізняється від більшості моделей бренду. Сам годинник розміщений зліва на подушечці, а поруч приємні бонуси.
У комплекті є брендована викрутка та додатковий ремінець. До нього ще обов'язково повернемося трохи пізніше. Центральну частину коробки можна витягнути, і під нею захована вся документація. Циферблат – одна з головних фішок цього Intramatic хронограф. Тут маємо градієнтний вінтажний відтінок, коричневий із червоно-тропічними тонами. Такий ефект ніби імітує природне старіння циферблата під сонцем. Те, що колекціонери часто називають Tropical Dial. Дизайн максимально чистий і симетричний. Жодного віконця дати, жодної дірки, усе для перфекціоністів. Сріблясті стрілки та накладені індекси добре контрастують із фоном, а на їхніх кінчиках нанесене люмінесцентне покриття суперлюмінова. Зверху бачимо вінтажний логотип Hamilton, а знизу напис Mechanical. І по суті, це одна із небагатьох відмінностей від оригінального хронограф A. Там був лише невеликий напис Swiss. У цій версії напис Swiss Made рознесли по обидві сторони від індексу на 6 годині. По центру два контрастні субциферблати білого кольору з радіальною текстурою, трохи втоплені в основний циферблат. Зліва мала секундна стрілка, справа 30-хвилинний лічильник хронографа. До речі, давайте запустимо. Верхня кнопка Старт, і в роботу вступає центральна секундна стрілка. Класичний функціонал можна заміряти до 30 хвилин. І ще один важливий момент. По краю циферблата розташована тахіметрична шкала. Для хронографів із автоспортивним ДНК це вже майже обов'язкова деталь. Що ж, давайте перейдемо до механізму. Тут також є про що поговорити. Всередині встановлено калібр Hamilton H51. 25 каменів, частота 28800 напівколовень на годину та запас ходу близько 60 годин. По суті, H51 – це модифікована ETA A05291, який у свою чергу базується на архітектурі класичного вальшу 7753. Але тут важливий момент – це вже не автомат, а повноцінний ручний хронограф. Блок автопідзаводу прибрали, а на його місці встановили кришку з лазерним гравіюванням логотипу Hamilton. Варто розуміти, що механічний хронограф сам по собі досить габаритна конструкція, і навіть відсутність ротора кардинально ситуацію не змінює. Товщина механізму 7,28 мм. Для порівняння, автоматичний H31 має близько 7,9 мм. А якщо згадати умовний базовий трьохстрілочник на кшталт PowerMatic 80, то там товщина взагалі близько 4,6 мм. Як це вплинуло на загальну товщину годинника, ще поговоримо трохи далі. Загалом, Hamilton зараз можна сміливо назвати одним із лідерів у сегменті доступних механічних годинників із ручним заводом. Інші бренди або повністю відмовляються від таких рішень, або випускають їх значно рідше. Циферблат у Hamilton Intramatic хронограф захищає опукле сапфірове скло. Воно дає характерні спотворення під кутом, майже як акрил у вінтажних годинниках, але при цьому має головну перевагу сапфіра – високу стійкість до подряпин. Корпус виконаний із нержавіючої сталі з дзеркальним поліруванням по всій поверхні. Виглядає дуже чисто і по-класичному. Заводна головка брендована, а поліровані кнопки хронографа формою нагадують автомобільні поршні. Ще один відсил до автоспортивного характеру моделі. Габарити досить універсальні, діаметр 40 мм, а от товщина 14,35 мм. В першу чергу через масивний механізм хронографа та опукле скло. Задня кришка глуха, полірована і загвинчується. На ній логотип Hamilton, номер моделі та водозахист 10 бар. З коробки годинник комплектується коричневим ремінцем із натуральної телячої шкіри з перфорацією у класичному гоночному стилі. Ширина біля корпусу 20 мм і плавно звужується до 18 мм біля застібки. Застібка – стандартна сталева бакля з логотипом бренду. У комплекті також є сталевий браслет із миланським плетінням. Він виглядає більш стримано та універсально і має якісну литу застібку з кнопками. Системи швидкої заміни тут немає, як у багатьох сучасних моделей Swatch Group, але це компенсується тим, що в комплекті одразу є інструмент для заміни ремінця. Подивимось, як годинник виглядає на моєму зап'ясті. Обхват 16 см. Не дивлячись на доволі відчутну товщину, годинник сидить цікаво і гармонійно. І така товщина навіть додає йому того самого вінтажного шарму 60-х. А що по конкурентах? Насправді їх не дуже й багато, адже механічний хронограф у такому сегменті – це все ще рідкість. І при ціні близько 2400 євро це досить вузька ніша. Найближчий варіант – Tissot PR516 Mechanical хронограф.
Тут використовується той самий базовий механізм, але за настроєм це вже більш спортивний годинник. Крізь прозору задню кришку можна подивитися на калібр, який у Хамільтон захований. Як альтернатива з Японії Seiko Speedtimer Mechanical хронограф. Але тут є нюанс. Попри назву Mechanical, всередині автоматичний механізм. І загалом ці моделі виглядають більш кажуально з меншим акцентом на вінтажну естетику. Також варто згадати і автоматичну версію самого Hamilton – Hamilton Intramatic автохронограф. Ззовні вони дуже схожі, але автомат має індикацію дати, інший характер і, звісно, вищу ціну. Приблизно на 300 євро більше, ніж у версії з ручним заводом та додатковим ремінцем у комплекті. Якщо ж дивитися на рівень вище, Longines Spirit Flyback, але це вже зовсім інша ліга. Ціна більш ніж у 2 рази вища. Тож, що у підсумку? Hamilton Intramatic хронограф H – це про той самий дух 60-х-70-х, коли автоспорт був більш живим. Без електричок, без екообмежень, тільки механіка, швидкість і адреналін. Ручний завод тут не мінус, а частина характеру. Однозначний плюс – чистий, симетричний циферблат без дати, який виглядає максимально гармонійно. Так, він не тонкий. Так, це точно не універсальний варіант. Не для тих, хто шукає один годинник на всі випадки. Але якщо хочеться чогось із настроєм, історією і справжнім відчуттям механіки, у своєму сегменті Hamilton точно варто розглянути. Напишіть, будь ласка, у коментарях, як вам взагалі така концепція – хронограф на ручці у 2026 році. Дуже вам дякую за перегляд. Якщо було цікаво, буду вдячний за лайк і підписку. До нових зустрічей!